З нами на зв'язку Леонід Козаченко, президент ВГО «Українська аграрна конфедерація». Пане Леоніде, вітаю вас. Доброго дня. Пане Леоніде, хотіла розпитати у вас, як українські фермери сприймають те, що відбувається на українсько-польському кордоні, зокрема, оці болючі кадри, коли оці активісти висипають зерно на дорогу, зерно, яке зібране під обстрілами, під на мінних полях, зерно, ну, як ціна якого задорога, вона вимірюється людськими життями українців. Як українські фермери це сприймають? Ну, я скажу, що фермери українські, вони шоковані тим, що відбувається, тому що чого-чого, а саме від Польщі, вони таких дій ніколи не очікували. І коли це почалося, спочатку казали, що от вибори в Україні, і це треба максимум там потерпіти 2 місяці, все буде добре, зупиніть свій імпорт. Тоді ще не було такого, ну, занепокоєння. Зараз це перейшло вже всі межі, і те, що відбувається, це вже війде в історію, на жаль, наших стосунків. Тому що важко зрозуміти, чому з Росії йде імпорт через Польщу, там не зупиняють жодну машину, а чому наше зерно, яке, до речі, пломбують на кордоні, щоб воно не було розвантажене, вивантажене в Польщі, а йшло транзитом, зупиняють, висипають його на всю проїжджу частину, топчуться по ньому ногами. Це, ну, те, що не можуть сприйняти і запам'ятають назавжди наші фермери. В цих умовах наших, коли вперше за останні, ну, 20 років таких втрат не несли сільськогосподарські підприємства, це не тільки фінансові втрати, а ми маємо такі, на жаль, немає такого тижня, щоб хтось не загинув на мінах, не підірвався на цих полях, які треба сьогодні засівати і збирати врожай. Багато пішло на фронт, зараз вони в окопах захищають не Україну, а весь світ від тоталітаризму, від того, що хоче поширити Путін. І от дії ці, вони дуже тяжкі. А чи тримаєте ви якось контакти з польськими колегами? І, ну, там не всі фермери, давайте дивитись правді в очі, пане Леоніде. І були там звернення також справді фермерів польських, які казали, що їм соромно за те, що відбувається на кордонах. Були там відео від волонтерів, пані генконсулка польська в Україні теж сказала, що їй соромно за те, що відбувається. А от що саме фермери, ну, які працюють, в яких так само буде посівна оце скоро, що вони кажуть про ці акції? Ну, сьогодні у нас була і вчора була пряма така конференція із представниками громадянського суспільства польського. Вчора з торговою палатою ми спілкувалися з їхньою. Ну, скажу так, що більшість з них все-таки агресивно до цього відносяться, і вони кажуть, що ми дуже допомагаємо Україні, а ви за те, що ми вам допомагаємо, починаєте от, ну, створювати для нас проблеми, коли ми втрачаємо величезні ресурси, і цей бізнес стає, ну, неможливим для його свого існування за того, що ви везете. Ну, важко було з ними дискутувати і вчора, і сьогодні, тому що ми кажемо, ми не веземо на вашу територію, а за її межі. А там теж ви нам створюєте конкуренцію. І вам і туди везти не треба. Ну, ми, власне, до цього були готові, але не так, як це відбувається. Ми думали, що це буде проходити більш на такому політичному рівні, тому що років 15, коли Україна почала рухатись в напрямку європейської інтеграції, і на всіх рівнях Брюсселі завжди виникало питання, що ви повинні реформуватись. Ви повинні зробити маленькими сімейними фермерськими господарствами свій аграрний бізнес, а не агрохолдингами. І це буде справедливо, бо ми 40% бюджету Євросоюзу витрачаємо на дотації, а ви менше 1% і краще тримаєтесь, ви маєте прибутки. Тому це несправедливо. Ну, були тяжкі дискусії, вони, до речі, будуть мати місце, якщо, дай Бог, закінчиться війна. Це теж буде дуже болючим. Та я собі, пане Леоніде, можу тільки уявити, як нам дадуться дорого переговори про вступ до Європейського Союзу, які ми матимемо перешкоди. Я думаю, що там не тільки польські аграрії будуть. Ну так, не тільки польські, але от чим відрізняється польські від французьких, які теж перекривають там
всі шляхи, вони не для українців перекривають. І вони не стоїть там питання 90% всіх гучних заяв, що це ми проти України вийшли. Вони вийшли проти того, що їх мало підтримують, субсидують в той період, коли відбувається глобальна економічна криза, пов'язана з війною Росії проти України. І вони так питання ставлять: дайте нам більше фінансової підтримки, тому що війна спричинила такі суттєві зміни на світових ринках. Ми сьогодні стали неконкурентоспроможними, і нас треба підтримати. А от поляки конкретно проти українців роблять відповідні заяви. Більшість, на жаль, частина є, яка утримується, є ті, хто проти цього. Але, на жаль, більшість от так себе ведуть. І це, до речі, перейде ще в іншу площину після того, як закінчиться війна. А тому російський треба... слід якийсь вбачаєте ви, коли спілкуєтеся з польськими колегами? Ну, тому що Росія спекулює на цій темі. Ну, і там навіть оцей чоловік на тракторі, який там з плакатом «Прийде Путін, наведе кругом порядок», він не є фермером, і чомусь до Путіна і комуністичним прапором він їде на американському тракторі, увага, не на якомусь іншому. Ну, от, закликає до порядку. Якийсь ще ви вбачали, там навіть спілкуючись з фермерами, російський слід? Однозначно. І про це нам кажуть якраз ті, хто утримується, ті, хто проти цього, що відбувається, самі поляки. Тому що пропаганда російська, яка, до речі, фінансується, і вчора я це сказав в ефірі, коли підключали нас, бо ми були в ефірі з польськими цими представниками їхньої палати, що ви не блокуєте імпорт з Росії того ж самого зерна, яке третина було відібране в наших українських фермерів, ви їм платите за це, а вони ж це зерно не власне вам віддали, а це наше, і ви їм за це заплатили, і вони ці гроші витрачають на ту пропаганду, яку вас має відбуває, вони презентують, і вона відбувається на всіх рівнях. В тому числі не блокуєте їхні телеканали. Багато дуже є на польською мовою, до речі, в телеграм-каналах таких от, ну, скажімо так, цілеспрямованих російських пропагандистських таких каналів, ну, таких от тем, якраз пов'язаних із тим, що сьогодні відбувається. Ви ж це бачите самі. Ну, не всі це усвідомлюють, не всі. Мені здається, що крім такого публічного, там є... ну, скажімо так, формату презентації антиукраїнських закликів з боку Росії. Там ще є і фінансові, можливо, і до кишень доходить комусь. Тому що, ну, от не можна повірити, особливо мені, я багато з поляками мав до цього часу різних контактів. Я ніколи не очікував, що це може статися. Це тільки отака активна пропаганда Росії тут має місце. Просто ці фермерські протести, вони тривають по всій Європі, і очевидно, там є якісь справедливі вимоги по дизелю чи по там по нових нормах. А з того, що поляки вимагають, що є умовно раціональне, чи ну є там щось умовно раціональне? Ну що вони вимагають, що там раціональне? Я не бачу там, чесно кажучи, якщо бути так от професійно підійти до цього, саме головне, що вони повинні були робити. Ми їм пропонували. Ми готові були проводити конференції з ними, там дискусії на цю тему. Не може бути таким бізнес, яким він є в Польщі. Середній наділ 11 гектарів, троє поросят і дві корови. І це якщо є тваринництво, але 80% цього не роблять. От він на 10 гектарах сіє там щороку, наприклад, кукурузу. Збирає її, це дві машини всього кукурузи. І йому 90% доплачують до того, що він має таку, ну, скажімо так, компенсує 90% його затрат на те, що він посіяв. Він отримує від цього прибутку чисто, ну, максимум десь 20 тисяч євро. Жити за рахунок 90% субсидування, отримувати такі копійки сьогодні, це взагалі не бізнес. Ми в демократичному суспільстві, конкуренція – це є головне. І вони повинні були, ми їм пропонували, давайте не створюйте таких вузьконаправлених кооперативів, створюйте акціонерні товариства, оцініть оці свої земельні ділянки і свій бізнес, зайдіть пропорційно вартості його в статутний капітал, створіть акціонерне товариство,
зробіть хоча б 1000 гектарів землі і відпрацюйте інші напрями, не тільки кукурузу сіять, а щось інше. І ви побачите, що ви зразу відчуєте на собі результат. Ні, у нас традиції. І це, до речі, не тільки вони. Так це не традиції, це просто система. Ну, якби їм вигідно, оскільки є це дотування від Європейського Союзу. Не буде дотування, вони зможуть зайнятися чимось іншим. Будемо сподіватися, що в них це вийде. Єдиний аргумент, який вони не могли протестувати, коли вони доводили особисто мене до того, що я вже не знав, але це було не в Польщі, в Брюсселі. Це було років 8 чи 9 тому. Коли вони казали, що це збереження природи, це Green Deal, це сімейні традиції, історія, і ми тільки ви цим шляхом повинні йти в нас вчитися. Я їм сказав так, ми підемо в тому випадку, якщо ми будемо цей Green Deal сформувати на такому напряму. Забороняємо літати літаками, потягами їздити пасажирськими, автомобілями, сідаємо на гужові повозки на ці, і кінь ми будемо рухатись з Брюсселя до Києва. Будемо їхати місяць, насолоджуватись природою, стільки робочих місць створимо в тисячі разів більше і так далі. Кажу, тоді це те, що ви пропонуєте. Ви з цим погоджуєтесь? Так, я думаю, що, пане Леоніде, ще треба, будемо не раз говорити на цю тему, зокрема, коли вже переговори про вступ почнуться. А зараз ефірний час вже у нас завершився. Дякую вам за розмову і роз'яснення. Леонід Козаченко. Будемо триматись. Я думаю, що переконаємо ми польських фермерів. Будемо сподіватися. А Леонід Козаченко був з нами, президент ВГО «Українська аграрна конфедерація».